Можновладці Димитрова вирішили, що раз на місяць у парку культури та відпочинку імені Гагаріна проходитиме акція «Благодійний день». А це значить, що тут господарюватимуть діти. Минулого разу заходи для дітей у парку носили більш розважальний характер. Сьогодні спортивний, який заохочує до здорового способу життя. Естафети організатори акції присвятили актуальній на сьогодні темі Єврочемпіонату 2012. Вихованці інтернату, яких було близько 60 чоловік, з нетерпінням очікували цей день. Я хочу, щоб на байкерах покататися, покушати мороженое і попригати на батутах. Все понравилось. Качелі тут були, теж сюрпризи сладкі, соревнування. Безкоштовне морозиво у літньому кафе – це подарунок від підприємців міста. Не залишили байдужими малечу атракціони та каруселі, які працювали всі без виключення, а також ігровий майданчик та батутний комплекс. Ура! Нам здесь нравится! Захопленню дітвори не було меж, коли під'їхали байкери Димитровської мотоспілки. Хлопчики та дівчатка вишукувалися у чергу, аби якнайскоріше проїхатися алеями парку. Покатавшись на залізних конях, дітвора була в захваті від байкерів, а ті – від малечі. Деякі хлопчаки навіть бажали більшого екстриму. Якщо б ще на заднє колесо стали, ви взагалі. Є герой, так? Скажіть, чому вирішили прийняти участь в цій акції? А у нас, бачите, що ззаді написано. Ми завжди сирот катаємо дітей з інтернату, з дому. Ну і так от, желаючих. Йдемо на зустріч діткам, зробити їм праздник літом. Міська влада Димитрова приділяє велику увагу підростаючому поколінню, розуміючи, що на дорослих лежить велика відповідальність за малечу. Саме головне то, що та дітвора, яка приймає в цьому участь, отримує багато позитивних емоцій, і я думаю, що уходять з хорошим настроєнням і зарядом до наступного разу. Заняття у парку знайшлося для всіх, адже культурний осередок Димитрова з кожним днем стає все кращим. Тут можновладці, підприємці, громадські організації та працівники парку доклали чимало зусиль, аби він успішно працював. А бажаючі могли обрати собі заняття за інтересами. Це відкриття нової дитячої площадки, батутного комплексу, купального басейну, нові сорти квітів, декоративні фонтани, відкриття літнього кафе, нові лавочки. Це все зроблено для того, щоб парк розвивався, тут могли провести жителі міста, не тільки місцеві, але й ближайших городів свій досуг. Естафета добрих справ у Димитрові не переривається ні на мить. Будь-який дорослий може взяти участь в акції і подарувати дітям ось такі щасливі моменти життя.